Мої вітання до вашої уваги. Головні новини Закарпаття, що підготували для вас мої колеги сьогодні. Дивіться коротко далі. Судові рішення. Справа про вбивство. Ремонтують міст. Оновлена переправа. Виявляли порушників. Штраф за неправильне паркування. Цвіт магнолії. Квітучий Ужгород. Серед головних тем сьогодні – це дебати чинного президента України Петра Порошенка та претендента на пост глави держави Володимира Зеленського. Нагадаю, саме вони за результатами всеукраїнського голосування вийшли до другого туру виборів. На українців чекають дебати. Свою думку з цього приводу висловлює і чинний президент Петро Порошенко. Дебати – це не страшно. Це нормальна політична традиція. За своє життя я не раз приймав виклики. І не лише від політичних опонентів, але і від сильних ворогів. Дивився в їхні очі і не відвертав погляд. Таким має бути президент і Верховний Головнокомандувач. Ракети нового покоління. На Одещині протестували системи залпового вогню з підвищеною точністю і підвищеним радіусом дії. Ракетний комплекс українського виробництва «Вільха» торік прийняли на озброєння української армії. Нині інженери завершили випробування високоточних ракет, які здатні знищувати ворога на відстані 130 кілометрів. Українські ракетники також розробляють цілковито нове озброєння – ракети, які будуть знищувати цілі на відстані в понад 200 кілометрів. Президент подякував розробникам і армії за успішні стрільби і анонсував інші потужні новинки, які протестують вже найближчим часом. Рішення першої інстанції вирішили оскаржити підозрювані у наркоторгівлі. Нагадаємо, злочинне угрупування правоохоронці затримали ще 8 березня. У злочинну групу входять 6 осіб, які тривалий час торгували наркотиками. Всім підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. Але це рішення всі 6 оскаржили. Тривалий час 6 осіб, які входять у злочинне угрупування, торгували наркотиками. Психотропи розповсюджували у місті Чоп, а також в Ужгороді та районі. Затримали бандитів на Гарячому 8 березня. Тоді ж суд ухвалив взяти затриманих під варту з можливістю внесення застави, сума якої варіювала від 500 тисяч до 1 мільйона гривень. Але вони оскаржили це рішення. Закарпатський апеляційний суд залишив тримати фігурантів справи під варту, але зменшив суму застави для двох з них. Тепер підозрювані можуть сплатити по 380 тисяч гривень замість 760 тисяч кожен. За словами судді, у цих випадках правоохоронці не навели аргументів, які б слугували обтяжуючими обставини, щоб залишити рішення першої інстанції без змін. На наш погляд, вона була визначена надмірно високою, явно непомірною для підозрю, для одного і другого підозрюваного. А сенс застави якраз тому і полягає, щоб людина дочекалася суда над собою, все-таки не в умовах слідчого ізолятора, ізоляції від суспільства, а в більш-менш звичних для себе умовах. З огляду на важкість злочину, у прокуратурі категорично не згідні з ухвалою, адже досудове розслідування ще триває. Проте рішення суду оскарженню не підлягає. Встановлюється також коло інших осіб, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину. Прокурором також наводились такі факти, аргументи про те, що це от злочинне угрупування, воно є сталим, з чіткими сталими злочинними зв'язками, з чітко розподіленими ролями. Є ризики, які свідчать про те, що можуть впливати підозрювані на хід досудового розслідування. Буквально днем раніше суд розглядав апеляцію адвоката одного з організаторів злочинного угрупування, але позов захисту суд не підтримав. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника адвоката Геральського інтереса підозрюваного Горвата Івана Любимовича залишити без задоволення. Тут є виняткові обставини. Чому? По-перше, ця особа вже судима за аналогічний злочин. По тим даним, які ми мали, видно, що саме ця особа є джерелом цих засобів для решти підозрюваних. Ще двом спільникам суд також зменшив заставу, яку обоє сплатили одразу ж. 36-річна жителька міста Чоп, організаторка збуту, вийшла під заставу близько 380 тисяч замість 960, а 38-річна ужгородка замість 480 тисяч внесла 153. Закарпатський апеляційний суд розглядатиме позов ще одного підозрюваного. Володимира Копча, якого у минулому році відправили на 4 роки за хуліганство за грати, у справі вбивства молодого вчителя з Великого Березного судитимуть по-новому. Апеляційний суд скасував попередній вирок і справу переглядатимуть повторно. Тепер його підозрюють в умисному вбивстві. Більше розкаже Євгеній Пасічник.
Справу вбивства вчителя в Великому Березному, яке сталося ще в 2011 році, переглядатимуть спочатку. В минулому році Мукачівський міськрайонний суд дав 4 роки тюрми Володимиру Копчі за хуліганство в цій справі. Потерпіла, а це дружина загиблого, подала апеляцію. Апеляційний суд все ж таки вивчив всі обставини, встановив, що дійсно судом першої інстанції не було досліджені майже всі докази, але суд першої інстанції половину доказів відхилив неправомірно, тому справа була повернута на новий розгляд до суду першої інстанції. Зараз Володимира Копчу підозрюють вже у вбивстві. Також прокурор звернувся до суддів із клопотанням про обрання міри запобіжного заходу. Копча тривалий час перебував у розшуку, майже 7 років. І я вважаю, що ці обставини вказують на те, що змінити їм запобіжний захід немає можливості, слід покарати тримання під вартою на час судового розгляду. Колегія суддів клопотання прокурора підтримала і залишила до 31 травня підозрюваного під вартою. Запобіжний захід буде тримання під вартою до 31 травня 2019 року включно. Призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту кримінального провадження. Наразі потерпіла сторона готується до початку повторного судового процесу. Знову ж по 115 частина 2 пункт 7 за вчинення вбивства з хуліганських спонукань. Тобто, відповідно до того ж обвинувального акту, який подавався до суду першої інстанції вперше, який було все ж таки визнано, ну, першою колегією було все ж таки визнано, що це неправомірно, але вказана колегія дослідила це, прийняла до розгляду обвинувальний акт і будемо в цьому ж розрізі доводити вину обвинуваченого. Прокуратура Закарпатської області спільно з відділом боротьби з корупцією та організованою злочинністю управління СБУ в Закарпатській області викрито групу зловмисників, які за попередньою змовою з погрозою вбивства чи заподіяння тяжких тілесних ушкоджень вимагали від 34-річної ужгородки 30 тисяч доларів США. Більш розкаже моя колега Тетяна Синько. $30 000 або смерть. П'ятеро бандитів шантажували розправою місцевих бізнесменів у разі несплати останніми так званої данини. Трьох злочинців затримали співробітники СБУ на гарячому. Зловмисники затримані за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання третьої частини неправомірної вигоди у розмірі $2 500. Ще на початку року 34-річна жителька обласного центру повідомила правоохоронцям про вимагання. Підозрюваними є житель та жителька Ужгорода та ще один 24-річний мукачівець. Стосовно нього наразі тривають судові засідання, де його так само обвинувачують у вимаганні. Усім трьом вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу. Мова йде про вимагання, вчинене за попередньою змовою групою осіб з погрозою вбивства або спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Прокуратура вже звернулася з клопотанням про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Затриманим загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Правоохоронці встановлюють причетність до рекетирства ще 2 осіб. За один місяць лютий українці витратили на ліки більше 6,5 мільярдів гривень. За ці гроші українці придбали 90 мільйонів упаковок лікарських засобів. За рік витрати українців на ліки зросли на 12%. На дієтичні добавки українці витратили за місяць близько 260 мільйонів гривень. На косметику трохи менше 500 мільйонів гривень. Нагадаємо, за рік вартість ліків в Україні підвищилася майже на 20%. За даними експертів, вітчизняні аптеки штучно завищують ціни на ліки. При цьому найчастіше в період епідемій. У Верховній Раді озвучили свою версію здорожчання ліків. Нардепи вважають, що ціни завищені ще й через монополізацію ринку з боку мережевих аптек. З метою змінити ситуацію нещодавно народні депутати на засіданні профільного комітету Ради підтримали законопроект, який передбачає комплексну реформу аптечного ринку. За оперативними даними працівників органів ДФС Закарпаття протягом січня-березня 2019 року до місцевих бюджетів Закарпатської області платники податків сплатили понад 1 мільярд 93 мільйони гривень. Тож сума перерахованих податків протягом першого кварталу поточного року майже на 180 мільйонів гривень більша, ніж за аналогічний період 2018-го. За статистикою Головного управління ДФС у Закарпатській області, основними податками-рекордсменами, що наповнили місцеві бюджети краю протягом першого кварталу 2019 року, стали податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний податок.
Вишківський автодорожний міст через річку Тиса аварійний. Пошкоджені опори потребують заміни. Однак реконструкція коштує понад 150 мільйонів гривень, і це справа не одного дня. Та наразі ж зроблені перші кроки для відновлення переправи. Які саме, знають мої колеги. Цього тижня ремонтують дорогу М-24 Велика Добрень – Мукачево-Берегово КПП Лужанка. Ділянку протяжністю більше 1 кілометра у напрямку з боку Мукачева до села Яноші нарешті ремонтують капітально, а не проводять звичайний ямковий ремонт. На місці побували і мої колеги. Далі більше. Триває ремонт дороги М-24 Велика Добрень – Мукачево-Берегово КПП Лужанка. Мова йде про одну із ділянок, яка веде від села Гать до села Яноші. Кілометр 43, кілометр 44 плюс 700 орієнтовно, тому що вибрані дві найбільші такі ділянки, які зимою вічно ламалися. Вже з вівторка розпочали ремонтні роботи цієї ділянки. Почали буквально у вівторок, роблять швидко. Один день фрезували і один день одну частину покриття, інший день. От бачите, проходить укладка, товщина, як бачите, мінімум 5 сантиметрів. Є міста, де і більше, і 6, і 7. Фахівці кажуть, добре, що відходять від ямкового ремонту, адже капітальний протримається довше. Дана ділянка буде тримати і, можна сказати, до берега вже буде цілий мінімум 2 роки спокійно. Самі водії кажуть, що ця дорога справді зроблена на совість. Взагалі нормально роблять, зрізають, хоч уже що не ямковий ремонт. Так що можеш їздити. Я думаю, час покаже. Ну, тепер, думаю, на совість мали би робити.
Ще трошки будемо всі на совість робити. Нормально роблять, вроді би. Вроді полатали все, чесно поробили. Та ремонту потребують дороги по всій області, переконані водії. І вже чекають, коли в Україні почнуть робити дороги за європейськими стандартами. Мукачево, Іршава, Хустячево. Там взагалі бездоріжжя. Саме найгірше, то Мукачево. Тепер, знаєте, як біжати Мукачево. Це там саме ужасний, вже 50-літтями там така ужасна дорога. Прикордонники Чопського загону завадили громадянину України перетнути українсько-польський кордон на викраденому транспортному засобі. У пункті пропуску Малий Березний на виїзді з України прибув українець автомобілем Porsche Cayenne литовської реєстрації. Під час прикордонного контролю виявилося, що автомобіль значиться в базі даних Інтерполу. Прикордонники з'ясували, що транспортний засіб перебуває в міжнародному розшуку з січня 2018 року на території України. За цим фактом повідомлено Укрбюро Інтерполу в місті Києві. Іномарку 2003 року випуску передано співробітникам Національної поліції, інформує прес-центр Державної прикордонної служби України. Угорка намагалася ввести в Україну контрабандою парасольки, запаковані у сховок під обшивкою. Саме таку незвичну контрабанду виявили учора прикордонники Чопського загону у пункті пропуску Тиса. Під час перевірки мікроавтобуса Volkswagen польської реєстрації, що другій ночі прибув на в'їзд в Україну, правоохоронцям здалися підозрілими додаткові конструкції, якими облаштували салон автомобіля, тож його вирішили оглянути поглиблено. За допомогою листа фанери, замаскованого обшивкою, утворили простір, куди помістили 132 парасольки іноземного виробництва. Вести їх на територію нашої держави намагалася 34-річна громадянка Угорщини. Відповідно до чинного законодавства, контрабандний товар та транспортний засіб, у якому його намагались перемістити через кордон, вилучено працівниками ДФС. Поліцейські Закарпаття виявили за добу 6 п'яних водіїв, один з яких скоїв ДТП. За минулу добу працівники групи реагування патрульної поліції Закарпаття задокументували випадки керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння в Мукачівському, Перечинському, Виноградівському, Берегівському, Іршавському районах. У Тячеві при в'їзді в місто сталося масштабне ДТП. Зіткнулися не менше 5 автомобілів. Зазначається, ніхто з людей не постраждав. Механічних пошкоджень зазнали тільки транспортні засоби. Хоча, за деякими версіями свідків ДТП, двох людей забрала швидка. За неправильне паркування – штраф. Уже невдовзі водії, які нехтують правилами дорожнього руху, відповідатимуть за порушення фінансово. Поки що кермувальників тільки попереджають, чому водії ставлять свої автомобілі де попало, коли та який штраф доведеться сплатити, розкаже Тетяна Синько. Нас повідомляють, що ви здійснили зупинку в зоні дії знаку 334 «Зупинка стоянки заборонена». Дія знак. Ми розуміємо вас. І ось так на секундочку запаркувався не один водій. Дехто залишає свого залізного коня просто під знаком «Зупинку заборонено». Дехто біля пішохідного переходу, а ще хтось навіть дозволяє собі ставити транспорт у два ряди. При цьому ще й ускладнює виїзд іншим автомобілям. Але безвідповідальне порушення ПДР у минулому. Правоохоронці разом із муніципальною міліцією взялися за порушників. Тільки роз'яснювали водіям про те, що порушили правила дорожнього руху, яка за це настає відповідальність, і, власне, саме правопорушення усували одразу на місці. Ніхто вас не притягує до відповідальності, ми просто вас попереджаємо, що наступного разу… Ти не сидиш, що чекаєш, будь раз, хорошо, перебувати, не будеш то, в магазині передам телефон. Так, передасте, але ви стоїте в зоні дії знаку. Я вам кажу, що якщо наступного разу ви допустите таке порушення, на вас буде складено… Але вже з кінця травня за неправильну стоянку та паркування доведеться сплатити штраф. Для цього розробили спеціальну програму. Її запустили поки що тільки в тестовому режимі, тож коли вона працюватиме без перебоїв, одним попередженням водій не відбудеться. Бо якщо власник транспортного засобу сплачує штраф на протязі перших 10 днів, то він сплачує 50% і штраф рахується сплаченим. Якщо через 10 днів він на протязі 10 перших днів не сплатив, то штраф платиться 255 гривень як повний штраф. І якщо на 30-й день, на 31-й день він не сплачує, постанова передається виконавчу службу на виконавче провадження. Якщо ж водія на місці немає, інспектори поліції повідомлення про порушення залишають на лобовому склі. Водій даного транспортного засобу так само стоїть в зоні дії знаку 334, знак «Автобусна зупинка»,
30 метрів до знаку забороняється, то вже як мінімум два порушення. Дає серію і номер повідомлення. Власник транспортного засобу, якому виписано, він заходить на сайт, там буде написано повідомлення, який сайт, забиває серію і номер повідомлення, і є фотографія в трьох ракурсах, фотографія знака, який він порушив, фотографія з державним номером і фотографія до будь-якого нерухомого об'єкту, ну, тобто будинку. Система видає постанову і висилається заказним рекомендованим листом. Самі ж кермувальники схвально відгукуються про ініціативу, але запевняють, що паркуватися ніде. Місць немає і знак не бачу, чесно. Вибачаюся, буває. Патрульний врятував життя чоловіка, який впав до річки в місті Ужгород і не міг самотужки вибратися на берег. Подія трапилася біля транспортного мосту по вулиці Анкудінова. Ідучи у свій вихідний транспортним мостом, інспектор роти тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції Закарпатської області Тимур Курак помітив, що у річці знаходиться людина без свідомості. Недовго думаючи, чоловік викликав швидку, а тим часом сам дістався до води та витягнув чоловіка на берег. Тимур Курак надав чоловікові домедичну допомогу та зрештою передав його в руки фахівців медичної справи, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Ужгород цвіте. Поки сакура тільки формує бутони, магнолія вже подарувала містянам неперевершений цвіт. Рожеві та білі дерева збирають біля свого цвіту туристів. Милувалися квітами і мої колеги. Ужгород забуяв. Дерева, кущі убралися в жовті, білі, червоно-рожеві кольори. В місті вже розкрилися квіти білої магнолії «Кобус». Цей підвид відомий як найбільший та морозостійкий із магнолій. Ми раді, що весна наступила. Поволі розкриваються рожеві квіти магнолії. Біля дерев вже можна зустріти фотографів. Ужгород – це точно. Це місто сакур і магнолій. Ужгородці кажуть, із приходом весни настрій з кожним днем тільки покращується. Ми ж в Ужгороді, тут дуже красиво, сонячно, все квітне, гарна погода, звичайно, що і настрій гарний також. Якщо вірити легендам, колись магнолія зовсім не мала квітів, однак їх оживила краплею крові закохана японська дівчина Кейко. І це не єдина легенда про чудове дерево. І всі перекази пов'язані із жіночою красою. Ну, вже незабаром жителів міста порадує цвіт сакур. Буяння дерева прогнозують вже всередині квітня. У суботу, 6 квітня, на Закарпатті пройде День благоустрою населених пунктів «Загальнообласна Толока». Провести акцію установам, організаціям та підприємствам доручив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль у своєму розпорядженні. Працівники ОДА з 9:00 в суботу почнуть очищати площу Народну в Ужгороді території навколо головної адміністративної будівлі області. Приєднатися до наведення порядку по всій території області доручено представникам органів влади, місцевих громад, установ та організацій області незалежно від форми власності. Це була остання новина. Вже завтра у випуску новин. Дивіться про таке. Матеріальна підтримка, допомога багатодітним. Фіолетове диво, цвітіння крокусів на Міжгірщині. На цьому в мене все. Бажаю вам хорошого вечора та приємних вихідних. Побачимось.